Жодних переговорів із маріонетками Москви в ООН засудили проведення псевдовиборів на Донбасі. Ми не хочемо холодної війни. Генсек НАТО про загрозу нової гонки озброєнь. Що спричинило падіння індонезійського Боїнга? Рятувальники знайшли фюзеляж лайнера. У найближчі півгодини про найважливіші та найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Двоє українських військовослужбовців отримали поранення в районі проведення операції об'єднаних сил. Окупанти понад 20 разів прицільно відкривали вогонь по наших позиціях. При цьому 6 разів застосовували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Ворог гатив поблизу Авдіївки, Пісків, Мар'їнки, Павлополя, Гнутового та Лебединського. Біля Луганського опорні пункти наших військ окупанти накривали вогнем із мінометів 120-го калібру. Сьогодні зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. Розвідка повідомляє про 3 знищених і 2 поранених бойовиків. Під Авдіївкою ситуація залишається напруженою вже 2-й тиждень поспіль. Щодоби ворог влаштовує провокації, відкриваючи вогонь із кулеметів та гранатометів. Українські армійці тримають оборону на найбільш зухвалі атаки, відповідають адекватно. З передової матеріал Геннадія Вівтенка. Після нетривалого затишшя в районі Авдіївської промзони вже 2-й тиждень безперервні бої. Бійці у траншеях жартують, спалах ворожої агресії на цій ділянці спричинений тим, що нові російські найманці приїхали прозвітувати перед своїм кремлівським керівництвом. Прицільно по больниці ведуть вогонь. Видно, що попадають в саму больницю. У них до свіжої ротації слышно по крикам. Раніше ніколи не слышно було, щоб вони кричали. А тут кричать, що там позасипали укропи. Таке, ну, словом, матом недобрим, да. Ми ж не відповідаємо. Ну, коли дають команду, звісно, насипаємо нормально. Противник зараз агресивно перешкоджає спорудженню наших фортифікацій, бліндажів та окопів. Із гранатометів здебільшого вогонь веде з боку окупованої Ясинуватої. Грубо говоря, ну, головою літали, ну, не обращав уваги, продовжували займатися своїм ділом, тому що не було, так сказати, приказу. Да? І, ну, і позиція така проста, нечим було і відповісти, к сожалению. Тобто, ну, прикривали нас по бокам, а ми займалися своїм ділом. По 3 там вистріли одиночними, щоб передвратити как бы, підкрадування. Ну. Після ранкового чергування на передовій у районі Ясинувацької авторозв'язки харків'яни Олег та Дмитро вирушають укріплювати наш бліндаж. Російські окупанти посилюють обстріли з гранатометів. Юлія Касян, Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер з Донецької області. Російські спецслужби схиляють до співпраці родичів українських військових. За даними СБУ, дружини 3 українських офіцерів були завербовані під час перебування у своїх батьків у Росії та на тимчасово окупованих територіях. Однак жінки вирішили взаємодіяти з українськими слідчими. За словами громадянок України, ФСБшники шантажували їх та намагалися з'ясувати все про місця перебування і службові обов'язки їхніх чоловіків, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. Меня завели в кабинет, в котором на протяжении нескольких часов я давала показания двум мужчинам в гражданском, которые представились сотрудниками ФСБ. Потом они меня запугивали запретом въезда в Россию и лишением возможности видеть своих родных в будущем. Они начали мне угрожать, они говорили, что чтобы я не забывала о том, что я сюда езжу. И здесь живут мои родители. И что с ними будет все в порядке, но мне надо помогать и давать им информацию. Про ситуацію на Донбасі говорили на засіданні Ради безпеки ООН. Учасники зібрання, крім Росії, заявили, що заплановані в Ордло так звані вибори є незаконними та грубо порушують Мінські домовленості. Які ще питання розглядали у Нью-Йорку у нашому матеріалі? Заплановані на окупованих територіях Донеччини та Луганщини псевдовибори є прямим порушенням мінських домовленостей. 8 країн ЄС в ООН у цьому одностанні. Представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини вкотре закликали Росію припинити підтримку бойовиків. Ми, як держави-члени ЄС, повністю підтримуємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Ми засуджуємо нелегітимні вибори, заплановані на 11 листопада на територіях непідконтрольних українському уряду.
Росія у питанні виборів намагалася довести протилежне. Її постпред навіть зробив спробу запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому терористичної ЛНР. Однак Радбез їй виступити не дозволив. Український представник Володимир Єльченко зазначив, усі дії ватажків, зокрема й організація псевдовиборів, чітко керовані Кремлем. І запевнив, Київ не вестиме переговорів із маріонетками Кремля. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на Україні. Території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів. ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Ми занепокоєні не лише виборами на окупованих територіях, є ще й низка гуманітарних питань, адже тамтешні жителі потерпають від різного роду проблем. І Російська Федерація несе за це відповідальність. Це стосується і Криму, який анексовано незаконно. Українська сторона вкотре проінформувала міжнародну спільноту про безпекові ризики в Азовському морі та нарощування Кремлем військової присутності на Донбасі і спільних кордонах. За інформацією Володимира Єльченка, Росія щороку витрачає близько $1,5 мільярда на підтримку окупаційної влади в ОРДЛО, адже її мета – подальша ескалація конфлікту на Сході. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер». Афера національного масштабу. Поліція затримала телефонних шахраїв, які видурили у людей близько 3 мільйонів гривень. Спецоперація відбулася одночасно у 3 областях – Харківській, Миколаївській і Тернопільській. Жанна Дучак розкаже подробиці. Пенсіонерка Меланія Дука в одну мить втратила всі заощадження. Пригадую, ввечері зателефонував чоловік, який назвався її сином, і попросив про допомогу. Що це аферист, зрозуміла не одразу. Я взяла телефон, а він каже, мама, я попав в аварію, покалічив жінку молоду. І вона лежить в лікарні, і за неї просять гроші, які маєш, дай. У заначці жінка мала 10 тисяч гривень. Усі віддала, начебто поліцейському. Він каже, я не маю говорити, прийде людина, то ти дай. Бо та жінка просить за те, що я її покалічив. Ну і я стала йому давати ті гроші. І віддала, які всі мала. Пенсію якраз отримала, все. Окрім жительки Тернополя Меланії Дуки, жертвами телефонних шахраїв стали ще майже 30 людей з різних регіонів. Злочинці телефонували з тюрми на окупованій території Луганської області. Представлялися працівниками поліції та пояснювали потерпілим, що їхні родичі потрапили в дорожньо-транспортну пригоду або вчинили інші кримінальні правопорушення. І за вирішення питання про непритягнення їх до кримінальної відповідальності, вони пропонували свої послуги за грошову винагороду якби відкупитися від кримінальної відповідальності. Шахраї працювали зі спільниками, які, власне, приходили до жертв за викупом. Отримавши гроші, собі залишали 30%. Решту перераховували на зону. Мені дзвонив і говорив, назначав місце зустрічі, де він мені передавав денежні средства, а я в послідовщому через термінал пополняла номера карт. Відбулася спецоперація по затриманню фігурантів вказаної злочинної групи. Обрано запобіжні заходи фігурантам у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 500 тисяч гривень кожному. На сьогодні задокументовано 23 злочини, хоча правоохоронці не виключають, їх могло бути і більше. У людей аферисти видурили майже 3 мільйони гривень. Найбільше у мешканця Чернівців. Відразу 600 тисяч. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Селяни проти дорожників. На Волині люди обурилися через ремонт траси, якого чекали десятки років. Асфальт шляховики кладуть просто в калюжі. Місцеві без зусиль здирають його руками та змушують ремонтників переробляти. Усі подробиці в нашому матеріалі. Ото європейська технологія по асфальту. Зараз я руками підійму, то і все асфальт. Бачите, все, все ворушиться, все в болоті. Це центральна дорога у селі Поромів. Її ще ніколи не лагодили. Через вибоїни неможливо було їздити, тож громада вирішила власним коштом відремонтувати шлях. Коли техніка стала до роботи, селяни вжахнулися. Ото там так смоли налили багато, бачите? То в болоті, бачите, в болоті. Бач, болото біліда. Новенький шар асфальту люди знімають руками. Це тому кажуть, що шляховики клали його в калюжі та багнюку. Це він так гарно буде налягати просто в аюру. Маленький, що, блок,
Люди впевнені, дорогу ремонтують неякісно, економлять на матеріалах. Шар асфальту надто тонкий, а технології його укладання не дотримуються. По проєкту має бути 4 сантиметри щебенки. 5 сантиметрів щебенки, 4 сантиметри. І пролита бітумом. Пролита. А тоді вже асфальт. Ремонт селяни зупинили. Оглянути якість полотна викликали чиновників з технагляду. Ті кажуть, підрядник мав би попередити про початок робіт, та цього не зробив. Тож проводитимуть експертизу. Коли лабораторія буде вирізати, то й тоді буде видно, чи воно клалося на грязне, чи не на грязне. Коли є старий асфальт, і на ньому є пилюка, грязюка, і кладете новий, там лишається ця прослойка. Сцеплення нового зі старим не буде. Дорогу у Поромові ремонтує тернопільська фірма. З нею сільрада уклала договір. Загальна вартість робіт – понад 1 300 000 гривень. І це за півкілометра шляху. Калюжі ми його не клали. Було багато бітуму, і виходить так, що попадав бітум в ямки, і виходило, що так і калюжа. Ми дали саму нижчу ціну. Кошторис складений по цінах 17-го року. Жоден підрядник не хотів братися. У селі вже встигли заасфальтувати третину полотна. Дорожникам перерахували 30% від суми. Але таку роботу приймати сільрада не буде. У нас договір, ми чітко все прописали. Якщо нас не влаштовує якість, терміни виконання, чи будь-що стосується дороги, ми розірваємо, і вони, що би зробили чи не зробили, ми її не приймаємо, і вони нам повертають той навіть наш завдаток. Заасфальтувати увесь шлях планують найближчим часом. Зауваження людей підрядник обіцяє врахувати, а недоліки – виправити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Не будь гарбузом, здай кров. Черкаські студенти в Хеллоуін вирішили стати донорами. Сьогодні зранку понад півсотні юнаків та дівчат прийшли до обласного центру переливання крові. У холі вони облаштували стилізовану експозицію з гарбузами, моторошним кріслом і страхітливими фігурами. Святкову атмосферу доповнили відповідним макіяжем. Усі охочі мали змогу перетворитися на монстрів чи зомбі. Кажуть, такі образи психологічно допоможуть тим, хто здає кров уперше. Акція досить проста, поєднання дуже важливого донорського руху та Хеллоуіну. І ми назвали її вампіріадою, оскільки поєднання, да, тобто і вампіри п'ють кров, і донори теж дають кров. І сподіваємося, що людям сподобається такий формат, оскільки просто здавати кров – це скучно. НАТО буде посилювати свої військові позиції і проводити якомога більше навчань. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, такі плани обумовлені складними відносинами з Росією та її новою зброєю. Столтенберг закликав Москву дотримуватися договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, який вимагає не виробляти та не випробувати балістичні крилаті ракети. Ми не хочемо нової холодної війни. Ми не хочемо змагатися зброєю, тому ми повинні налагодити стосунки із Росією. Але доти мусимо керувати складними відносинами з цією країною. А це означає, що нам потрібно більше військової присутності, більше навчань та краща підготовка. У Європи немає нових ракет, але у росіян їх дедалі більше. У них є ракети, які здатні переносити ядерні боєголовки, і вони ставлять під загрозу договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Усі союзники НАТО занепокоєні новими російськими ракетами. Про плани США вийти з угоди щодо ліквідації балістичних ракет говоритимуть сьогодні у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Там відбудеться засідання Ради НАТО «Росія» на рівні послів. Нагадаю, два тижні тому президент США Дональд Трамп заявив про намір вийти з договору, підписаного ще Горбачовим та Рейганом понад 30 років тому. Мовляв, його порушує Росія, створюючи ракети великого радіусу дії. У відповідь Москва пригрозила вжити заходів військово-технічного характеру. Сполучені Штати виділили 40 мільйонів доларів для боротьби з іноземною пропагандою. Про це на брифінгу заявив представник Державного департаменту США. У Держдепі пояснили, йдеться насамперед про неправдиву інформацію, яку поширюють на іноземну аудиторію Росія, Іран та Китай. Гроші використають на запровадження технологій раннього попередження про дезінформацію, аналіз уже поширених фейків та налагодження зв'язків із місцевими ЗМІ, що допоможуть виявляти пропаганду.
У Яванському морі знайшли великий уламок індонезійського літака. Рятувальники вважають, що це фюзеляж, але достеменну інформацію поки що не підтвердили. Понівечену деталь вдалося виявити за допомогою ультразвукових технологій. Зараз водолази досліджують дно на глибині 40 метрів у пошуках чорних скриньок. Пасажирський літак авіакомпанії Lion Air розбився після вильоту з аеропорту Джакарти у понеділок. На облавку було 189 пасажирів. Найімовірніше, усі вони загинули. Нашим головним завданням на сьогодні було знайти корпус літака. Але інформацію про знахідку ще не підтвердили. Ми досі намагаємося це зробити. Керівництво все ще перебуває на місці пошуків. Із води вже дістали 49 тіл загиблих і передали їх індонезійській поліції. Австрія слідом за США та Угорщиною виходить із глобального пакту Організації Об'єднаних Націй про міграцію. Про це заявив канцлер країни Себастьян Курц. Рішення мають ухвалити уже сьогодні на засіданні уряду. На думку австрійської влади, у договорі є багато невдалих пунктів. За словами канцлера, пакт стирає відмінності між законною та незаконною міграцією. До того ж, Курц хоче, щоб Австрія самостійно визначала свою міграційну політику. Кількість жертв негоди в Італії зросла до 11. У 6 регіонах країни оголошено червоний рівень небезпеки через зливи та пориви вітру, які сягають більш як 120 кілометрів за годину. Понад 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються і місцеві жителі. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Франція другий день потерпає від потужного снігопаду, який призвів до справжнього колапсу у країні. У центральних регіонах близько тисячі автомобілістів опинилися у сніговій пастці. Машини намагаються витягти за допомогою вантажівок. Близько 200 тисяч будинків залишилися без електропостачання. Про постраждалих інформації немає. Синоптики прогнозують, снігопад із потужними поривами вітру та градом триватиме щонайменше кілька днів. Тепер не треба витрачати шалені гроші, аби поїхати на інший кінець світу і попірнати з аквалангом. Будапешт запрошує шукачів пригод до дайвінг-центру, який розташований просто під містом. Чим унікальний такий центр, дізнаємось від Єлизавети Журавель. Столиця Угорщини відома не лише своїми термальними джерелами. Далеко не всі туристи здогадуються про існування справжньої оази прямо під самим Будапештом. Підводна система печер Януш Мольнар, що названа на честь угорського фармацевта, стала відкриттям для любителів дайвінгу. Для британки Лаури це місце виявилося набагато цікавішим, аніж звичайний дайвінг в океані. Ми в Будапешті. Це місце просто неймовірне. Уперше печеру дослідили на початку 50-х років минулого століття. Після проведення низки досліджень археологи дійшли висновку – формування цілого підводного комплексу відбувалося протягом кількох тисячоліть. За цей час у ньому утворилася своя екосистема. Побачити риб та розмаїття водоростей – справа буденна. Загалом печера простягається на 6 кілометрів, з'єднуючи своїми лабіринтами дві частини угорської столиці – Буду та Пешт. У середині печери існує унікальна екосистема. Вона складається з організмів, які більше ніде не зустріти. Дослідження цього середовища наводить на думку, що життя на Землі може існувати і в екстремальних умовах. У 2015 році печеру перетворили на дайвінг-центр. Але зробили це не одразу. Дослідники запевняють, тунелі вивчені лише на 40%. Деякі частини лабіринтів можуть становити небезпеку для шукачів пригод. А тому в один день дозволено пірнати не більше 30 дайверам, та й то лише після годинної інструкції. Ще одна причина таких обмежень – наше власне бажання зберегти печери такими, якими вони були багато тисячоліть тому. Робота у цій місцині не припиняється ані на хвилину. Вчені продовжують збирати зразки унікальної флори та фауни для лабораторних досліджень. А поки підводна печера ще зберігає свій первісний вигляд, туристи з найвіддаленіших країн прямують до Угорщини, аби побачити цілий світ під великим містом. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Лише за останні 40 років через діяльність людей загинули понад половина тварин на Землі. Такі дані Всесвітнього фонду дикої природи. А загалом людською цивілізацією знищено понад 80% тварин і половина усіх рослин. Головно через розвиток сільського господарства, полювання та забруднення світового океану. Найгірша ситуація у Південній та Центральній Америці –
Там через вирубування лісів щодва місяці зникає частина тропічної савани. Завбільшки з Півкиєва. У Центральному парку відпочинку у Запоріжжя несподіване поповнення. Один із містян подарував комунальникам лебедів. Що спонукало чоловіка до такого вчинку та як призвичаються новачки в компанії птахів-старожилів? Репортаж наших кореспондентів. Ай, яка я ти крутая у нас. Крутая. Не трогаю я тебе, не трогаю. Цілих два тижні ці дві красуні перебували у спеціальному вольєрі на карантині. Тут за ними доглядали ветеринари. Робили щеплення та підгодовували вітамінами. За цей час одній лебідці навіть встигли дати ім'я – Лада. То, що вона більш покладиста така, а більш старшу, ну, самочку, вона так шипить, нервничає. Тобто ми ще думаємо, як її назвати. Не знаю, чи дикуша якась, чи шипуша, ну, що-то таке. Тому що вона дуже така диковата. Ще не приучена. Поповнення у парку відпочинку з'явилося завдяки одному із відвідувачів. Невідомий чоловік поцікавився у комунальників, чому один із лебедів-шипунів сумує. Адже птах тримався окремо від кількох інших. Працівники розповіли, рік тому самець втратив подругу, її вбили. Решта троє лебедів до зграї одинака не прийняли. Історія так зворушила відвідувача, кажуть, у дубовому гаю, що вже за кілька тижнів після розмови той подарував парку нових птахів. Кажуть, тут переживають, аби ті поладнали між собою. Дралися вони тоді, коли була одна самка, три самса, а зараз привезли дві самочки. От будемо наблюдати, як вони будуть себе вести. Опять будемо в воду ныряти, ловити їх. Ну, щось будемо робити, звісно. Лебідь-шипун легко приживається на водоймах міських парків, розповідають працівники. Тож зимуватимуть птахи у дубовому гаю. А як настануть морози, заберуть їх до так званих зимувальних квартир. У нас спеціально підготовлене приміщення для того, щоб вони зимою находились в более-менее, ну, в безветренной части, там мы их кормим спеціально. Вот. Ну, тому що зимою все ж їх опасно здесь оставляти. Співробітники сподіваються, що подарунок незнайомця дасть змогу вже наступного року збільшити родину водоплавних. І тут з'являться маленькі лебедятка. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Такими були головні події на цей час. Вечірній випуск вже готується до ефіру. О 17:40 перший інформаційний підсумок дня. На все добре, побачимося завтра.